Так, спілкуємося із корінним тернополянином Юрієм Луговим. Власне, листаємо альбом «Дідуся». Ну, дійсно, мені приємно, що Артема, так, «Дідуся Артема». І тут загалом, я думаю, що цей альбом все-таки оформляла його дружина Ольга Брикович-Лугова. Це вона і є. Так, це вона і є, так. Вона вже, як кажуть, доводила по-жіночому до такого вигляду, як ми зараз його бачимо. Ось все впорядковано, все, я думаю, розміщено так, як вона собі уявляла життя в певних періодах. Згадай, будь ласка, роки життя, коли народжені були? Дідо був народжений в 1908 році, а загинув в 1941 році тут в тюрмі. В тюрмі закатований. Так, він був закатований у тюрмі. Я не можу причини смерті, я думаю, що напевно все-таки був розстріл. От це сталося 27 чи 28 червня 1941 року. Ось. І ну, пам'ятним залишається єдине в нас місце цвинтар, де збереглася все-таки серед цих жертв сталінських репресій. І могила, і прізвище його все-таки на цьому камені є відзначено. Ми маємо куди пройти і, кажу, віддати пам'ять і честь. Згадай, будь ласка, ще про Стецька. Дідусь навчався з Стецьком в Українській державній гімназії. Гімназії, так. І тут, до речі, є світлина, яка безпосередньо показує його присутність, на якій він і знаходиться. І я думаю, що цей альбом, який бабуся потім вона все-таки мусила через цю фотографію і інші фотографії, які тут знаходилися, заховати його, закопати в землю і до певного періоду, до певного часу все-таки зберігати саме таким чином. Ось. Оскільки, в принципі, всі вони були учасниками визвольних змагань, вони входили до ОУН, вони були в Соколах, в Поділлі, в громадських товариствах, організаціях спортивних, рухункових товариствах, організаціях. І, звичайно, що з такої саме точки зору вони були цікаві як для польської поліції, так само вже потім для служб НКВС, які згодом прийшли. І от саме, я думаю, що ці світлини, які знаходяться у цьому альбомі, вони були, якби, скажімо так, показовими, якби, наприклад, не дай Бог, він був би цей альбом знайдений і так перепровірений відповідними органами. Тому він долежав до свого часу, але він в досить непоганому вигляді зберігся. І потім ми всі спокійно, в гарній, кажуть, так, сімейній атмосфері мали можливість спостерігати. І бабуся з радістю коментувала ті світлини. Потім вже це робив і батько мій, і його брат рідний, оскільки вона їм передала оцю всю інформацію. Тобто, фактично, люди ось цей свій короткий проміжок, я говорю про свого дідуса, наприклад, так, часу, життя, він встиг і здобути освіту, і бути активістом саме, кажу, громадського життя тернополян і політичного. Я так розумію, що дідусь правником був, ти згадував, що він... Так, він закінчував Краківський Ягеллонський університет, навчався там і здобув спеціальність магістер права, тобто юрист фактично по-нашому. Однак в ті нелегкі часи йому довелося працювати, звичайно, мати просту роботу, він працював в коліцях бібліотекаром. І згадай, будь ласка, ще фотографія з Стецьком. Де вона? Зараз я покажу. Значить, на оцій світлині, що ми зараз з тобою спостерігаємо, є... Абітурієнти, перепрошую, Української державної гімназії в Тернополі, 28-29 рік. Так. Це на камінній, неіснуючий зараз будинок. Так, от Тарас, от дивись, це дідо мій, от він стоїть біля пічки, так? А це буквально двоє людей минувши, от є Ярослав Стецько. Це 28-й рік. Ми бачимо, 28-29 рік. Ось, це одна знімка. Є інша. Я зараз покажу, це дещо раніше. Скажи, будь ласка, можемо просто людям для розуміння, чого взагалі, ну, які могли наслідки бути, якби знайшли за Союзу цей альбом? Просто зараз ну, не всі це розуміють. Це я думаю собі, що це однозначно могла би бути, як мінімум, це висилка Сибір.
заслання, ну не обов'язково Сибір, це там ще Казахстан і так далі. От, в ті краї, де українець все одно з часом міг би почувати себе комфортно, тому що наш народ виживає в будь-яких умовах, але знову ж таки, це могла би бути проблема. Саме через те, що були от лідери націоналістичних рухів, які на цьому альбомі є присутні. Була би проблема, мабуть, і для усієї родини надалі. Я вже говорю про дітей, про внуків, тому що, мабуть, би і це згадували. От на наступній світлині вона датована 26.06.1929 роком. Тут, якщо так розібратися, придивитися, пише комітет абсолютів обох українських гімназій для влаштування концерту в честь Лесі Українки. Ось крайній зліва дідусь мій, Артем Луговий, крайній справа Ярослав Стисько. І цим все сказано. І цим все сказано, так. Ось. І, а не згадувала бабуся про якісь, скажімо так, більш товариські стосунки з Стицьком? Чи це просто були, скажімо так, ну, один клас, одні, ну? Знаєш, Тарас, я думаю, що я в неї встиг би розпитати більше. Річ в тому, що вона померла в 1978 році. От. І а батьки може, щось переказували? Чи тоді взагалі ніхто про це навіть не говорив? Не, вони намагалися якнайменше говорити, оскільки діти були, так, це були діти, могли бути наслідки, могли сказати десь лишнє в компанії, просто похвалитися такою інформацією. А зрозуміло, що в різних компаніях великих, звичайно, могли бути вже сексоти. Тобто намагалися уникати задля безпеки саме власне своїх дітей і своєї родини. Однак, тим не менше, я, будучи малим, я знав прекрасно, де в нас на цвинтарі, це в 80-х, на початку 80-х років і далі, де в нас на цвинтарі знаходяться могили українських січових стрільців. Там це поряд було біля наших родинних поховань. І де знаходиться могила репресованих. Які тоді перебували в занедбаному стані, звичайно. Так, звичайно, в занедбаному стані, а люди, тим не менше, якось намагалися їх трішки впорядкувати, за ними так таємно доглядали і робили все можливе, щоб не збереглися. І зараз ми бачимо все, що є. Це переважно робили старі люди, які казали нам, ви знаєте, вже нічого боятися, ми вже в такому віці, що куди хочете, нас здівайте, ми не боїмося нічого. Ось. Ну, оце така наша родина, це вже батько його, брат рідний, Любомир Луговий. Це вже вони свої бабусі і сестри, його, це вже по сестри, але це вже зведені сестри, це вже по другому чоловікові моїй бабусі. Ну, така, кажуть, пам'ять залишилася саме у світлинах, за що я хочу подякувати як і бабусі своїй, збереглася, так, Ользі Брикович Луговій, також і дідусеві, який ці всі світлини робив, підписував, як кажуть, почерк, чого варто. Чудовий почерк був, дійсно, тоді велику увагу звертали на каліграфію, і кожна світлина, вона по-іншому підписана, це дійсно унікально.